На водохреща в області облаштують 38 місць для масового купання. Там чергуватимуть рятувальники, медики та поліція. Саме такі місця представники екстрених служб просять обрати для занурення 19 січня, каже головний фахівець відділу цивільного захисту головного управління ДСНС у Хмельницькій області Анна Іванова. Основні такі правила – занурюватись у воду, купатися необхідно у спеціально облаштованих на те місцях. В цьому році в нас в місті облаштовано 5 таких місць. Кругом чергують наші рятувальні підрозділи, медики, які в разі необхідності можуть надати першу медичну допомогу. Радимо мешканцям напередодні купання загартовувати своє тіло, загартовувати організм, готуватися до купання. Біля локацій для купання встановлять пункти обігріву, де краяни зможуть зігрітися теплими напоями, каже начальник медичної служби головного управління ДСНС у Хмельницькій області Артем Фещенко. За його словами, купання у крижаній воді підходить не всім. Протипоказане воно людям із серцево-судинними проблемами, захворюваннями нервової системи та вагітним. Окрім того, перед купанням не можна вживати і алкогольні напої. Якщо ви відчуваєте тремор, запаморочення, судоми в м'язах, необхідно зайти в тепле приміщення, зігрітися, скинути з себе весь вологий одяг, перевдягнутися в сухий одяг, випити теплого солодкого чаю, заспокоїтися і тільки лише потім вирушати додому. Передбачається, що представники екстрених служб чергуватимуть на березі Південного Бугу від 18 години 18 січня до 18 години 19 січня. У разі потреби обіцяють лишатися поблизу річки і довше. Олександра Карпунець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.